Опа. Все з пультом потеряно. Це далеко відлетіло? Ні, це реп включили. Дрон знес його десь на метрів 200. Все, зараз постановив. Все, так? Да? Так, да, так. Да. У них десь тут стоїть окопний реп. Його дуже тяжко замітити, він ну, розмірами, не знаю, 60 на 60 сантиметрів. Угу. Така квадратна антенна, ну ти... Ти ніяк, не далеко. Ти ніяк не замітиш. По сравненні з тим, як ми сюди приїхали, і як зараз вони себе ведуть, то вони ну, дуже стримані стали. Тут було десь два танка, тобто вони їздили собі спокійно по вулицям, зараз вони так близько не під'їжджають, зараз вони працюють 4 кілометрів. Отут виход був, де мог було... О, о, от, вижу, да, вижу, виход. Вижу. Ти зняв? Ні, зараз знімлю відео. О, ось виход, де мог. З-за дома, значить, вони там стріляють. Прийдемо, перейдемо першим. Вон, ідуть по вулиці. Всі дома, в які вони заходять, логічно, що там хтось перебуває з їхніх товаришів, ми собі позначаємо, що там можливе розташування особового складу. От так, потихонечку, полігонечку. Їдемо, танем. 3 виїжджали. Була проблема з гусянкою. Ми його підготували, випілювали, щоб було легше тягнути. І останній етап – це сьогоднішня ніч, коли ми виїхали, підсипили і вивезли танчика. Його будуть встановлювати, а потім ставити в строй. І вже от цей ковський танк буде працювати проти них.